Минуло трохи більше місяця, як на одній з центральних площ Ужгорода ПЕТЕФІ з'явилася важка техніка. Тоді ж транспортний рух, як і частково пішохідний, був перекритий. Ці заходи пов'язані із початком масштабних робіт по реконструкції площі, яка ще задовго до цього була анонсована міською владою. Наразі підрядником розпочато ремонт підземних інженерних мереж та комунікацій. Це так званий перший етап реконструкції площі ПЕТЕФІ, який планують завершити до кінця поточного року. Тут обіцяють відремонтувати довколишні старі будинки та встановити нову каналізаційну мережу зі всіма комунікаціями, які б слугували не один десяток років. В міській раді зізнаються, підземні мережі настільки застарілі, що навіть немає їх повної карти. Тож роботи доведеться проводити дуже обережно. Планується повністю всі мережі, які знаходяться по даній площаді, повністю відновити. У зв'язку з тим, що ці мережі є іще із минулого століття, і, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня вони робилися тільки в процедурі ремонту. Тобто не було повністю їх заміни і так далі, так далі. Тендер на виконання робіт виграло товариство з обмеженою відповідальністю КБК. До цього часу згадана фірма ремонтні роботи в обласному центрі не проводила. Тож і результати її діяльності ужгородці зможуть побачити тільки після реконструкції площі ПЕТЕФІ. Однак підрядник фірми каже, всім необхідним вони забезпечені, а роботи проводять в штатному порядку згідно плану реконструкції. Спочатку підготувались і... Сначала сделали закупівлю матеріалів, як вже сказали, прозвучало раніше, провели організаційні питання для того, щоб, скажімо так, в кратчайше, щоб не чекати, і не було, там не смотрели, як-то там було все, опять же, як я говорю, в кратчайші сроки зроблено. Обговорення реконструкції площі ПЕТЕФІ розпочалося ще в 2015 році. За цей час були проведені всі підготовчі роботи, прийнята та затверджена проектно-кошторисна документація. Оновлення центральної площі міста пересічні ужгородці вітають. Однак, якою буде площа ПЕТЕФІ після реконструкції, більшість містян не здогадується. Не знаю, що буде, але хоча я в міськраді раніше робила. Зараз не знаю, тому що я лише тільки так приїжджаю і уїжджаю. Але думаю, що щось буде нормальне. Надіюсь, во всякому случае, але вже є віра якась. Я знаю настільки, що буде фонтан стояти. Насчет того, що на рахунок того, чи він потрібний, ну я думаю, так. По-перше, якщо буде скорочення машин стоячих тут і буде вільний прохід до центру, це буде набагато краще, тому що парковка тут вона якби псувала весь вигляд цієї площі, і доступ до центру буде набагато простіше. Звичайно, фонтан ніколи не буває лишнім. Він прикрасить буде прикрашати цю площу. Я думаю, що потрібно. Бо вже такий бардак тут був, що не проїхати, не пройти. Якщо б убрали оті стоянки машин, то було б взагалі прекрасно. В наступному році підрядник планує розпочати другий етап реконструкції, що передбачає оформлення благоустрою. На площі буде вимощена бруківкою проїзна частина, тротуари, а також облагородження зелених зон. Загальна вартість робіт більше 11 мільйонів гривень. Однак, аби побачити все це, ужгородцям та гостям міста слід запасатись терпінням, оскільки роботи триватимуть не менше 2 років.